Зараз у фактах. Усі регіони України переходять у зелену зону. Карантинні обмеження пом'якшать, але не скасують. У Харкові чоловік кинув гранату в молодь. П'ятеро людей постраждали. Джо Байден вирушає у турне Європою. Говоритиме про згуртованість проти авторитарних режимів. У Нідерландах суд відхилив свідчення російських очевидців про місце запуску ракети, яка влучила в MH17. А також у фактах. В «Укравтодорі» розповіли, коли почнуть будувати велику кільцеву навколо столиці, яку планували 30 років. Негода продовжує дошкуляти Україні. Фермери рахують збитки. Світовий банк прогнозує рекордне зростання економіки на планеті. В ефірі «Головні факти середи» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Відсьогодні всі регіони України переходять до зеленої зони. Це означає, що немає сплеску заражень і зайнятість ліжок у лікарнях лише 5%. Завчора в Україні виявили 1385 нових інфікованих. Померло 77 людей, але одужало майже 7 тисяч. Обмеження зеленої зони передбачають перебування у громадських будівлях у масках або респіраторах, проведення масових заходів не більше одна людина на 5 квадратних метрів, кінотеатри із заповненістю 50%, перевезення пасажирів тільки на сидячих місцях. Тим часом очільник МОЗ Віктор Ляшко заявив, що, незважаючи на покращення епідемічної ситуації, буде просити уряд подовжити карантинні обмеження на літній період, хоча їх пом'якшать. Також у МОЗ повідомили, що на вихідних відкриються додаткові 30 центрів вакцинації в 13 містах України. Завчора темпи щеплення ще збільшилися. Ін'єкції отримали понад 53 тисячі людей. Подробиці з регіонів далі в репортажі. Восьмий тиждень поспіль пандемія в Україні йде на спад. Ковідні реанімації зайняті лише на 29%, а 97% апаратів ШВЛ не задіяно. І у Кабміні прогнозують, така тенденція збережеться до кінця літа. Тож на період відпусток у МОЗі обіцяють пом'якшити деякі карантинні обмеження зеленої зони. Ми плануємо скасувати вимоги щодо заповненості залів, дозволити повноцінне функціонування спортзалів, а також спростити процес проходження кордону після повернення з літніх відпусток. А щоб легше українцям подорожувалося, уже у липні в країні почнуть видавати ковідний сертифікат. Документ ще у розробці. Водночас урядовці закликають людей приходити на вакцинацію. В країні вже щеплено 1 328 000 українців. Цими вихідними у Чернівцях відкриють 2 центри вакцинації. Один мобільний працюватиме на Калинівському ринку. Це найбільший ринок на Західній Україні. Стаціонарний діятиме у обласному центрі естетичного виховання. За 2 дні на Буковині планують провакцинувати 2000 жителів. Ті, які прийдуть у центр вакцинації вже цього тижня, отримають першу вакцину. Першу дозу вакцини через 28 днів вони прийдуть у такі ж самі центри вакцинації, отримають другу дозу своєї вакцини. Нові додаткові центри вакцинації з'являться і у Львові та області. Нині регіон – лідер за темпами щеплення. Тут ін'єкції від корони вже отримали понад 93 тисячі людей. Розширяти географію таких центрів вакцинації на теренах області. Зараз проговорюється питання відкриття таких центрів вакцинації в Дрогобичі, Трускавці, Стрию і Червонограді. Побільшало охочих щепитися і в Одесі. 22-річна Катерина прийшла вакцинуватися із друзями. Каже, ще не хворіла на коронавірус і не хоче захворіти. Ще безболісніна. Я навіть не замітила. Мені кажуть, більше готувалися, ніж все відбувалося по факту. Слышали міфи слухи, але я вірю в науку і дуже хочеться повернутися до повноцінної життя. Вже традиційно цими вихідними в Одесі знову розгорнуть пункти масової вакцинації. Прийматимуть усіх охочих з 9 до 17 години. Вакцинуватимуть китайським коронаваком. Паралельно регіони отримують і AstraZeneca. Щоправда, її колотимуть виключно як другу дозу. Олег Корнієнко, «Факти», ICTV.
В Україні оголошено перший рівень небезпеки через погіршення погоди. Синоптики прогнозують в окремих районах шквали до 20 метрів за секунду та град. Негода вже другий тиждень випробовує Україну. Деякі міста позаливало вщерть. Застарілі зливні системи не можуть впоратися. Також страждає врожай, тож фермери підраховують збитки. Подробиці далі в репортажі. Україна потерпає від негоди вже другий тиждень. То в одному, то в іншому регіоні йдуть зливи зі шквалами та градом. Сьогодні стихія наробила лиха у Чернівцях. Град понищив городину та ламав молоді дерева. Підтоплені вулиці, під'їзди і підвали у десятках будинків. Дощ лив з такою силою, що в магазинах проривало дах і затопило приміщення. Вчора стихія вирувала і на заході, і на сході. Заливало Рівне, Харків і міста Донеччини. У Маріуполі оголосили червоний рівень небезпеки. Негода почалася ще минулого тижня, а вчора розгулялася з новою силою. Подекуди у спальних районах вода піднялася по пояс, дорогами текли ріки дощової води. Винахідливі жителі каталися там на сапбордах, поки міський транспорт був паралізований впродовж 8 годин. Через стихію без струму залишились 80 електропідстанцій. Багато людей досі без світла та води. Наслідки негоди ліквідують кількасот працівників. Злива змила городи у приватному секторі і понівечила парки та клумби в місті. Все рози поламало, цвіти все повиривало, дощем змило. Бідний наш труд ушов просто на смарку. Великі збитки через затяжні дощі прогнозують фермери Дніпропетровщини. На початку червня область заливало кілька днів без зупину. Через шквальний вітер вилягло багато ранніх зернових. Його частково вдасться підняти, але це частково буде. Відсотки 50 останеться на ниві. І треба розуміти, коли воно там просохне під полеглим зерном, і яка якість буде того зерна. Деякі поля катастрофічно пошкоджені. За підрахунками фермера, постраждали щонайменше 35 гектарів володінь. Окрім пшениці, потерпають насадження ячменю. Рослина вже почала хворіти. Отака коричневизна колоса, вона не повинна бути. От ости оці, ось, вони коричні, це значить вже хвороби свою справу роблять. Я вложив сюди душу, серце, кошти чималі. Я сумую з цього приводу. Ще більше постраждали угіддя у П'ятихатському районі. Поля пшениці після зливи нагадують рисові плантації. Та поки для одних потужні зливи – біда, для інших – користь. Фахівці запевняють, пізні культури, наприклад, соняшник та кукурудза, після таких дощів навпаки ростимуть краще. Особливо після торішньої посухи. Ірина Тимчишин, Вікторія Гребенюк, Єгор Ромахло. Факти. ICTV. Кількість постраждалих внаслідок вибуху гранати у Харкові збільшилася до 5. Серед них двоє неповнолітніх – 16 та 17 років. З численними осколковими ранами в лікарнях міста четверо. Загрози життю немає, повідомили у медзакладах. Напередодні близько 10-ї вечора між компанією «Молоді» та 29-річним чоловіком стався конфлікт. Останній дістав з кишені гранату РГД-5 і кинув у бік людей. Нападника затримали перехожі і передали поліції. Відкрито кримінальні провадження за статтями «Замах на вбивство» та «Незаконне поводження зі зброєю». Чоловікові загрожує до 15 років тюрми. Після сварки кинув у цих хлопців гранату. Це точна граната, але яка, поки що сказати не можемо, це після експертиз. Злочинець був затриманий перехожими, які стали свідками. На передовій сьогодні було два ворожих обстріла, обидва в районі Новотошківського. На щастя, обійшлося без втрат. А біля населеного пункту Раївка ворожий безпілотник перетнув лінію розмежування. Тим часом в районі операції об'єднаних сил триває розмінування. Піротехніки очистили майже 9 гектарів території та передали на знищення 119 вибухонебезпечних предметів. Президент Володимир Зеленський відвідав передову. Побував на позиціях, які розташовані за 700 метрів від противника і де останнім часом були обстріли. Він зауважив, за останні 7-10 днів кількість пострілів значно зменшилася, але провокації все ще тривають. Наші бійці готові до будь-якої ситуації, але важливо бачити, що українські захисники добре озброєні та забезпечені всім необхідним, наголосив президент. Він також відзначив бойовий дух українських військовослужбовців і закликав високопосадовців, урядовців, депутатів частіше приїздити на передову. Всі ми, цивільні, точно не такі сміливі, не такі герої, як ті, хто не на передовій. Тому для сміливих кроків державницьких
всім держслужбовцям я завжди дуже раджу і депутатам не тільки сидіти там в кабінетах, приїжджати саме на фронт і підтримати хлопців та дівчат. Вже відомо, де саме зустрінуться Джо Байден і Володимир Путін. Переговори американського і російського президентів відбудуться 16 червня у Швейцарії на віллі 18 століття з краєвидом на Женевське озеро. Нагадаю, Байден розпочав своє турне Європою вперше на посаді президента США. Світова преса називає візит знаковим, адже нині після Трампа Сполучені Штати заново будують відносини з європейськими партнерами. Мета візиту – згуртування світових демократії проти авторитарних режимів. І це Байден вважає визначальним питанням нашого часу. Спочатку у Лондоні президент США зустрінеться з прем'єром Великобританії Борисом Джонсоном, щоб підтвердити особливі відносини між країнами. Потім відвідає саміт Великої Сімки. Далі попрямує до Бельгії. Там візьме участь у саміті НАТО. В Альянсі наголошують, на цій зустрічі члени блоку хочуть познайомитися з Байденом президентом і звірити з ним геополітичні годинники. Зокрема, говоритимуть і про зростання впливу Китаю та агресію Росії. І вже після цього Байден поїде на зустріч з Путіним до Женеви. Я хочу, щоб Путін та Китай зрозуміли, Європа і США мають жорстку позицію щодо них, і Велика Сімка збирається рухатися далі. У Нідерландах сьогодні був третій день слухань по суті у справі про катастрофу рейсу MH17. Сьогодні слухали записи перемовин командирів терористичної ДНР про транспортування ракетного комплексу «Бук» у день, коли сталася трагедія. Водночас слідча група спростувала свідчення очевидців, які стверджували, що нібито бачили пуск ракети неподалік Первомайського, де на той час були Збройні сили України. Ці свідчення передала російська сторона. Належать вони нібито двом біженцям, які нині живуть у Федерації. Напередодні ж у суді представили детальні матеріали, які вказують на те, що лайнер збили із зенітно-ракетного комплексу «Бук» з окупованого Сніжного. Це майже 1,5 сотні фотографій уламків ракети, які знайшли на місці падіння у фюзеляжі літака і в тілах загиблих. Слухання по суті розпочалися цього понеділка. У катастрофі, нагадаю, 17 липня 2014 року загинули 298 людей. Світовий банк прогнозує економіці планети рекордний стрибок ВВП уже цього року – 5,6%. Це найвищий показник темпів відновлення після рецесії за останні 80 років. Найбільше зростуть економіка Китаю на 8,5% та економіка США на 6,8%. Україні Світовий банк прогнозує збільшення ВВП на 3,8%. Провідні країни світу мають повернутися до передпандемічного рівня економіки вже 2022 року, а держави з перехідним станом економіки робитимуть це довше. Насамперед, негативно впливають на відновлення відсутність вакцини та повільні темпи щеплень. Збільшити суму відшкодування банківських вкладів удвічі, а згодом і втричі. З такою ініціативою виступають у парламентському комітеті з питань фінансів, податкової та митної політики. Очільник комітету Данило Гетманцев переконаний, що поступове збільшення гарантованої суми з нинішніх 200 тисяч гривень до 400, а потім і до 600 тисяч – цілком реалістичне. У законопроєкті також планується, щоб до системи гарантування вкладів фізичних осіб долучився і Державний Ощадбанк. Усе це зробить Українську банк систему ще міцнішою та надійнішою і водночас зміцнить довіру до неї українців. Ми повинні стимулювати людей, аби вони довіряли більше банкам. І саме на це спрямована наша ініціатива. Ми пропонуємо збільшити спочатку до 400 тисяч гарантовану суму, яка повертається людині, а потім до 600 тисяч. Київ задихається від заторів. Старі та вузькі дороги в суцільних ремонтах. Тож, аби пересуватися містом, люди запасаються валер'янкою. Ще 30 років тому Україна запланувала побудувати навколо столиці велику кільцеву дорогу, аби розвантажити місто. Але й досі нічого не зробили. Нині лише є проект першої черги нового шляху. Проте в «Укравтодорі» обіцяють розпочати роботи вже цього року. Про це дізналася Наталія Жуковська.
Ця траса так і не стала повноцінною кільцевою, а з роками Київ розрісся так, що це вже давно звичайна столична вулиця. Із постійними заторами, і не лише у години пік. А коли тут починається ремонт, транспортний колапс гарантовано. Цьогоріч ремонтують відрізок від Жулянського мосту до Теремків. Працює турецька компанія, правда, не поспішаючи. 9 ранку – будній день. Затор шалений, але більшість дорожників відпочиває. Сьогодні роботи? А наміром. Роботність? Ви зараз ногті стрізаєте. А повинні дорогу робити? Від камери втікають і ті, хто контролює процес ремонту. Чому ви від нас відвертаєтеся? Водії раді, що взялися за ремонт, але його темпами обурені. Я навіть виїхати не можу, мені треба в ту сторону, не можу розвернутися. Ужас просто. Я не знаю, коли це закінчиться. Але ремонт дороги ситуацію з завантаженим трафіком на кільцевій не вирішить. Тут щогодини проїздять тисячі автівок. Майже половина – транзитом. Розвантажити дороги Києва мала б велика кільцева. Її почали проєктувати ще 30 років тому. І тільки нині перша черга проєкту на завершальному етапі. Все далеко від міста Києва. У нас віддаленість кільцевої десь від 40 до 50 кілометрів від міста. Павло очолює організацію, яка створює проект на перші дві частини дороги. Каже, нова кільцева буде протяжністю майже 150 кілометрів. З'єднає між собою Ірпінь, Ворзель, Васильків, Обухів, Українку, Бориспіль і Бровари. Першу частину дороги, а це 18 кілометрів, зводитимуть через ліс та болото. На початку ділянки збудують дворівневу транспортну розв'язку та естакаду. Вона пройде через два дачних масиви. Декілька будинків, що стоять на шляху траси, доведеться знести. 20% у нас проходить по землям приватної власності. Це з них всього лише на всього 8 будинків в дачному кооперативі. Ми вже з цими людьми зустрічались, проговорювали попередньо. Планується також будівництво мосту через Дніпро біля міста Українки. Ця ділянка дороги буде найдорожчою. Загалом проект попередньо оцінюють у 85 мільярдів гривень. Ми старалися економити. Є така задача, щоб фінансування було можливе і як і за бюджетні кошти, так і за міжнародні. Нині відомо про підписання угоди щодо співпраці з американською будівельною компанією. Та чи саме вони будуватимуть дорогу, в «Укравтодорі» не кажуть. Обіцяють конкурентний відбір. Підрядника майбутнього має бути високий досвід, спроможність завершити такий проект складний, скажімо, максимально стислі терміни, оптимальна ціна, найнижча ціна і залучення фінансування на вигідних для України умовах. Роботи планують розпочати вже цього року, а першу ділянку здати впродовж 2 років. Загалом будівництво до 2025-го. Колишній міністр транспорту Володимир Омелян у таку швидкість дорожників не вірить. Каже, на реальну кільцеву потрібно щонайменше 10 років. Я вірю в те, що буде публічний початок робіт. Але я повірю в те, що ця обхідна дорога буде збудована лише тоді, коли буде окреме державне фінансування. Якщо ми протягом 5 років отримуємо, бодай, ділянку, яка сполучатиме Варшавську трасу і Одеську, це буде великий крок вперед. Нова дорога прийме на себе до 70% вантажного транспорту. Щодня нею зможуть їздити до 300 тисяч автівок. Більшості з них уже не доведеться заїжджати у столицю, яка просто задихається у транспортному колапсі. Наталія Жуковська, Дмитро Строкач та Ростислав Чомко. Факти ICTV. На Вінниччині велика медична подія. Першу операцію зі стентування хворого провели у найвіддаленішому районі області. У Могилів-Подільській лікарні запрацював кардіохірургічний блок, у якому є ангіограф. Унікальне обладнання, без якого сучасне оперативне втручання неможливе. Тепер пацієнтам не доведеться їхати до Вінниці або Києва, щоб зробити складну операцію на серці, розповідає Людмила Цимбалюк. Це перша операція із стентування, яку зробили в районній лікарні міста Могилева-Подільського. Одного з найвіддаленіших районів області, за 120 кілометрів від Вінниці. Хворі, які мали проблеми з серцем, дуже часто втрачали дорогоцінний час, добираючись до обласних лікарень. І стояли в черзі на операції. В'ячеславу Горецькому терміново потрібно було оперативне втручання. Чоловік уже переніс мікроінфаркт. Виявлено різке субтотальне звуження, просвіту судини однієї з
магістральних коронарних судин до 90%. Коли закриється повністю, так, це вже розпочинається якби інфаркт міокарду. Першу операцію на серці під наглядом столичних колег робив Олег Дідур. Тепер кардіолог районної лікарні зможе оперативно рятувати пацієнтів. Йому в допомогу надсучасне обладнання – ангіограф. Цей апарат дорогий – 23 мільйони гривень, але без нього сучасні операції на серці неможливі. Це ангіографічна установка сучасна, яка дозволяє робити ендоваскулярні операції. З нього взагалі працювати не можна, такі операції виконувати. І ми бачимо візуалізацію судин і, відповідно, всі маніпуляції, які ми здійснюємо. В'ячеслав Горецький, якого прооперували напередодні, уже готовий виписуватися додому. 63-річний чоловік каже, медики врятували його життя за 30 хвилин. Саме стільки тривала операція. Був колись мікроінфаркт, і на серці рубець, і пропали. Я согласився, все прооперували, безболяче, все отлично, все нормально. Такі кардіозаклади вкрай необхідні у віддалених лікарнях, стверджують столичні медики. Бо людину, яка пережила інсульт чи інфаркт, треба рятувати в найближчу годину-півтори. Тоді як дорога до більшості обласних центрів займає в рази більше часу. І чимало хворих помирають. Звісно, по нашим дорогам, там, хай буде навіть 140 чи 120 кілометрів, цей час буде втрачатися. А так це йде наближення надання. Пришвидшення надання медичної цієї допомоги. На початку 90-х в Україні було всього два кардіоцентри – у Києві та Львові. Нині вже працюють 49. У новоствореному в Могилево-Подільському щороку оперуватимуть до 500 пацієнтів. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти. ICTV. У Луцьку відкрили сучасний центр підготовки для рятувальників. Там є спеціальний лабіринт, де імітують пожежу та купа іншого новітнього обладнання. Вдосконалювати свої професійні навички тепер зможуть понад 700 волинських рятувальників. За навчаннями спостерігала наша Катерина Курбанова. Система сигналізує про пожежу, щоправда, поки умовно. Приборкувати вогонь волинські рятувальники відтепер тренуватимуться по-новому. Ось у цьому сучасному навчальному центрі. Насамперед перевіряють спорядження для роботи в задимленому приміщенні. Перевіряємо апарат на герметичність. Відкриваю балона. Був свисток. Після огляду медика у бойовому спорядженні, вага якого понад 20 кілограмів, рятувальник займається ось на таких тренажерах. Він повинен виконати зі швидкістю 9 кілометрів за годину в повному бойовому ході та спорядження на протязі 6 хвилин. Та найцікавіше і найскладніше завдання чекає на рятувальників ось у цій залі. Це спеціальний лабіринт, де імітують пожежу. Бійці повинні пробратися крізь вікна, люки і труби за кілька хвилин. Кожним разом міняються, переставляються перегородки, тобто кожен раз ти йдеш як по новому лабіринту. Насправді це не дуже так легко, як здається. У такому лабіринті волинські рятувальники займаються вперше. Орієнтуватися в задимленому приміщенні та пробиратися крізь перешкоди, аби врятувати людей, найскладніше і під час реальних пожеж. Він моделює роботу рятувальника в підвальних приміщеннях, де є обмежений простір. Оце найбільша є загроза для життя та здоров'я і небезпека рятувальникам. Цей сучасний навчальний центр відкрили завдяки міжнародному проєкту, який співфінансує Європа. Він став другим в Україні. Професійні навички в екстремальних умовах тут відточуватимуть 700 волинських рятувальників. Повинен рятувальник вміти все для того, щоб надавати реальну допомогу і рятувати життя. Щодня рятувальники виїздять на пожежі, приборкують вогонь у різних умовах та рятують людей. І що краще буде підготовка, то менше шансів у стихії перемогти. Тренуватимуться у цьому центрі всі волинські рятувальники. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти. ICTV. Одразу 8 українських вишів потрапили до рейтингу найкращих університетів світу. Загалом у списку 1300 вищих навчальних закладів. Найвищу позицію з українських посів Харківський національний університет імені Каразіна – 511 місце. Крім нього, до рейтингу потрапила Харківська, Львівська та столична політехніки, Київський національний університет Шевченка, Києво-Могилянська академія та Сумський державний університет. Також уперше у списку кращих – Львів.
Львівський національний університет Франка. Виші відбирали за 6 категоріями – репутація академічна та як роботодавця, співвідношення викладачів і студентів, цитування робіт на факультеті, кількість міжнародних викладачів та іноземних студентів. Першими у світовому рейтингу стали Масачусетський технологічний інститут, виші Оксфорда, Стенфорда, Кембриджа та Гарвардський університет.